Це приймальна комісія Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Сьогодні тут розпочали прийом електронних заяв на вступ. Абітурієнт Владислав Пігаль каже, прийшов подати заяву на магістратуру. Зараз буду якраз подавати на другу вищу освіту. Раніше здобув спеціальність дизайн, зараз буду здобувати юридичну освіту. Чоловік розповідає, власний електронний кабінет вступника створив ще тоді, коли здобував першу освіту. Як на мене, то це набагато буде простіше, так як раніше, коли я ходив в інші вузи подавати документи в інших містах ще на першу освіту, то було важкувато стояти в цих чергах, ще якраз в даний час в карантин. Це набагато спрощує всю систему. Відповідальна секретарка приймальної комісії Ірина Ржук каже, цьогоріч електронну заяву можуть подавати не тільки вступники на бакалаврат, але й на магістратуру. Триває створення електронних кабінетів з 1 числа, і особи, які не мають можливості особисто вдома з комп'ютера або з телефону створити електронний кабінет, ми їм в даному процесі допомагаємо. Абітурієнт в своєму електронному кабінеті відстежує статус своєї заяви. Вона надходить в приймальну комісію закладу вищої освіти, який має її зареєструвати та допустити до конкурсу. Далі подання заяв триває до 22 серпня. Діють нововведення і для пільгової категорії вступників, розповідає Ірина Режук. Повинні звернутися в приймальну комісію закладу вищої освіти, надати документи, які підтверджують її пільгу. Приймальна комісія, в свою чергу, повинна в базі ввести цю особу як пільгову категорію. Сьогодні в нас звернувся абітурієнт, дитина-сирота, який на даний момент вже через базу проведений як дана категорія, і ми створюємо йому електронний кабінет. У паперовому вигляді можуть подати документи вступники, які мають диплом спеціаліста або магістра, розповідає декан факультету управління та економіки Тетяна Терещенко. Для них немає обов'язкової вимоги, аби вони створювали електронні кабінети, тому вони приходять до нас в приймальну комісію, звичайно, з дотриманням усіх карантинних вимог, і впродовж хвилин 10-15 ми швиденько оформляємо всі документи. Я хотіла би здобути освіту вже вищу, вже магістром бути в сфері медичної освіти, це управління в медицині. В них, наскільки я знаю, це не електронний вигляд, тому що ЗНО ми не здаємо, ми вже маємо диплом спеціаліста, тому ми здаємо все в паперовому вигляді. Перелік невеликий, це диплом, додаток до диплому, 4 фотокартки і копія паспорту та ідентифікаційного коду. З 13 серпня подаватимуть заяви абітурієнти, котрі навчатимуться за освітнім ступенем бакалавр. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.